Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївській загальноосвітній школі-інтернаті номер 5 почала працювати школа вихідного дня. Тепер по суботах тут навчатимуть молодь володіти зброєю, надавати медичну допомогу пораненим та шанувати козацькі звичаї та традиції. На базі навчального закладу облаштували 5 локацій. 5 локацій – це одна з локацій на надання навичок поводження з зброєю. І друга локація, яка проходить в приміщенні школи в спортзалі, це вивчення елементів бойового гопаку. Локація знайомлення з тактичною медициною. Ще в одному класі проводиться заняття з хлопцями по вивченню пістолета Макарова, і ще в одному класі з малечею, який навчається в нашому закладі, проводиться майстер-клас по виготовленню оберігів. Тих, хто поки що не може втримати в руках зброю, навчали техніці виготовлення мотанок. АКС. З цим типом зброї школярі відпрацьовували переміщення та умовну стрільбу на шкільному подвір'ї. Ми навчаємо утримувати зброю, в даному випадку автомат АКС, приготування стрільби з положення стоя, з коліна, ну і пересування в пішому порядку. Я вважаю, що кожен, підкреслюю, кожен юнак має вміти захищати свою батьківщину. Тільки що ми вчились правильно держати автомат, стрільба з коліна та ходити, поражати ціль при ходьбі. Чоловік повинен бути воєнослужащим. Тактична медицина та надання домедичної допомоги також увійшли до програми школи вихідного дня. Пускаємо, і кров пішла в руку. Якщо з рани кров не тече, ми жгут так ослабляємо, але він отак знаходиться на руці. Поранені в голову і починаємо так само замотувати. Ну, якщо побачу там травмовану людину, щоб я знав, як я зможу її спасти, це таке дуже полезне. Увагу приділили і витокам козацького роду. Рухливі ігри та змагання відбулись у спортивній залі. Ми розуміємо, що саме козацькі традиції, традиції наших воїнів-захисників – це є основа тієї потужної сили, яка зараз є основою для Збройних сил України, для Нацгвардії, для СБУ, для прикордонників. Не маючи оцього поза спиною, не маючи оцього в серці, в розуму, ми розуміємо, що просто виростуть бійці. Ми хочемо виховати воїнів, воїнів-захисників України. Тому це один із самих важливих локацій, саме козацький гарт. Бо тут ми більше розмовляємо про традиції, про повагу один до одного, про те, чому ми стали найсильнішими, чому козаки була найкраща, найпотужніша армія у світі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступний випуск ТНМ дивіться о 8:00. Не пропустіть.